Ханьба! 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 Мы проводим мирный митинг в мирный спосіб. У нас немає зброї. Ми хочемо виставити тут на мати. Нема в цьому нічого протизаконного. В нашому повідомленні ми про це зазначили. Та які ви... Ніхто, я бачу, що ніхто... Одні виходять, другі заходять. Правоохоронці, виходьте! Не заважайте вільним українцям проводити свою акцію. Що ви робите? Куди ж ви? Я не знаю, що ви робите, сюди, сюди. Я не знаю, що ти чуєш. Я вижу, блядь. Що ви так діляли? Совість маєш, це твоя офіцерська честь. Та всі керівники. Що ви робите? Краще домовляти. Вони, умови. Трошники, блядь! Уйдемте, блядь! Силовики применили слезоточивый газ, чтобы оттеснить протестующих. Успокойся! Успокойся! Успокойся!
Я Сергій Дородич, ФОП на третій групі, голова руху «Син ФОП», звертаюся до вас, як до гаранта Конституції, припинити безлад і знущання над українським народом зараз на Майдані Незалежності. Ви маєте всі можливості надати терміновий наказ Міністерству внутрішніх справ припинити злочинні дії правоохоронців на Майдані Незалежності. Ми у мирний спосіб проводимо зареєстровану акцію «Податковий Майдан – це і право на праці». Ми у визначений чинним законодавством спосіб подали реєстрацію і проводимо цю акцію відповідно до чинного законодавства. Ми розмістили намети і у мирний спосіб, без зброї, ми маємо намір тут стояти за свої законні права, гарантовані нам 43 і 42 статтею Конституції. Право на працю, право на підприємницьку діяльність. Ми закликаємо вас, як гаранта, припинити безлад. Припинити безлад, як гарант. Якщо ви гарант, не повторювати помилок попередніх режимів, які можуть страшно закінчитись для вас і всієї країни. Закликаю вас вчинити законні дії для припинення беззаконня, яке зараз відбувається на Майдані Незалежності. Повернути майно, яке належить підприємцям, офіційно куплене, і дозволити нам проводити наш мирний протест. Протест, гарантований Конституцією України, яка гарантує нам право на мирне зібрання для висловлення своїх вимог. Вимог до влади. Вимагаємо втрутитися вас в сьогоднішню ситуацію. Ситуацію безладу і беззаконня.